Добрий вечір. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі про таке. Виросла вартість проїзду у приміських автобусах Хмельницького району. Чи є в діях перевізників порушення? На Хмельниччині озвучили, коли планують завершити ремонт ділянки дороги державного значення Н-03 Житомир-Чернівці. Замість свята останнього дзвоника – дубова галявина. Випускники Хмельницької школи зробили подарунок містянам. Виросла вартість проїзду у приміських автобусах Хмельницького району. У середньому вона збільшилась на 2 гривні. Про це Суспільному сказав голова Хмельницької районної державної адміністрації Артем Багінський. За його словами, до Хмельницької РДА приватні перевізники не звертались з такою пропозицією. Додає, одночасне підняття тарифів було узгодженим. Через що адміністрація прийматиме відповідні міри, які саме дізнавалась Анастасія Збродова. З Хмельницької автостанції номер 3 в село Скарженці поїде пасажирка приміського автобусу Олена. Жінка каже, вартість за проїзд підняли. Було 13, а зараз 15 гривень. Так як нам, пенсіонерам, то дуже тяжко їздити. Ну і може і молодим там тяжко, хто малу зарплату отримує, а я ж багато не працюючий. Пасажир цього ж автобусу Валерій Гвоздіков каже, до підняття тарифів ставиться з розумінням. Звісно, нормально. Звичайно, нормально. Але якщо скажуть 100 гривень, то це вже ненормально буде. Водіям їм не вигідно їздити. Якщо на дизелі, наприклад, то він за 15 людей виправдає собі рейс? Звичайно, не виправдано. Будь-якому водію не вигідно було б. Водій цього ж автобусу відмовився представитись та прокоментував так. Підняли вартість за проїзд. Наскільки підняли? Як? Ніхто нічого не піднімав, вийшов. Водій автобусу Василь Фурман каже, нині через карантинні обмеження возити пасажирів до сіл та містечок навколо Хмельницького стало невигідно. Та підіймати вартість проїзду вважає недоречним. Люди 2 місяці без зарплати, про яке могло би бути добре? Не треба Конечно, підіймати. Я читаю так, а я що знаю, як газії рішаю. Багато пасажирів? Чи от вигідно? Вообще нема. Їздимо тільки на заправку, їлі заробляємо. Касирка Хмельницького автовокзалу номер 3 Людмила Гуцалюк розповідає, не на усіх рейсах збільшили тариф на проїзд. Розкажені, скільки коштує квиток? 15,70. Не подорожчали. До карантину був 14,50. Ну, не на всі рейси подорожчали. Не на всі. Та там, в принципі, боже, що ж там подорожчало? Там набагато, на 50 копійок, 70, 80. Я от позавчора працювала, то було менше людей. Сьогодні трошки більше було. А якщо порівняти до карантину, то о, зараз? То, звісно, 600-700 гривень у нас було чоловіка, зараз 172. Заступниця директора ТОВ «Хмельницьке таксі» Валентина Мороз розповіла про причину підняття тарифу. Згідно закону про карантин, має можливість возити тільки сидячих. Водії виручки взагалі на підприємство зовсім не здають, ноль. Через те, що вони тільки мають кошти на заправку і беруть собі зарплату. На приміських маршрутах зробили розрахунок і піднімаємо тариф на 2 гривні. Не набагато, але хоча б на 2 гривні все-таки буде якийсь прибуток для підприємства. Голова Хмельницької районної державної адміністрації Артем Багінський каже, про підняття тарифів на приміських маршрутах знає. Розцінює одночасне збільшення вартості проїзду як змову перевізників. Перевізники не зверталися до Хмельницької районної державної адміністрації з проханням чи з дозволом, чи з порадою, яким чином їм підняти тариф для перевезення. Але у нас є інформація, що всі перевізники підняли такий тариф на 2 гривні. Такі дії можуть мати ознаки антиконкурентних узгоджених дій. І з цього приводу розглядається можливість звернутися до органів антимонопольного комітету. Артем Багінський додає. Питання не досить однозначне, поясню чому. Тому що так, дійсно, пасажирів менше, але і вартість пального також у нас менша, порівняно як ніби як і до карантину. Тому мені здається, що ці питання, ну, що вони одне одному має компенсувати. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. На карантин закривають терапевтичне відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні через спалах COVID-19. Про це Суспільному сказав заступник Кам'янець-Подільського міського голови Василь Сукач.
Вчора ми здали 24 ПЛР-тести і сьогодні маємо підтвердження в 18 осіб. З них 6 осіб – це працівники медичні і 12 осіб – це пацієнти. Ми сьогодні прийняли рішення про закриття терапевтичного відділення, тобто ми закриваємо терапевтичне відділення, не будемо приймати хворих. Всі, хто сьогодні захворіли, хто мають підтвердження хвороби коронавірус, в кого важчий стан, вони будуть шпіталізовані в Хмельницьку інфекційну лікарню, решту будуть перебувати на ізоляції в домашніх умовах. Чиновник додає, що продовжуватимуть тестувати на COVID-19 тих, хто міг контактувати із пацієнтами чи персоналом терапевтичного відділення лікарні. Я думаю, що ми будемо проводити тестування, це вже контактних осіб, займатися цим буде лабораторія, найближчі контактні особи, ми будемо сьогодні з ними працювати. Це працює і поліція національна, працює лабораторія. І всі, хто потрібно сьогодні тестувати, ми будемо тестувати, відправляти ПЛР-тести на Хмельницьку. Нагадаю, вчора на карантин через спалах COVID-19 закрили інфекційне відділення Старокостянтинівської центральної районної лікарні. Раніше на карантин був закритий перинатальний центр у Кам'янці-Подільському. На Хмельниччині зафіксували 24 нових випадки захворювання на COVID-19. З них 23 виявили на Кам'янеччині, двох пацієнтів госпіталізують до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Ще один випадок підтверджено у 7-річного хлопчика з Хмельницького. Загалом за добу на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 37 нових випадків захворювання на коронавірус. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, станом на 12.30 в області офіційно зареєстрованих 424 пацієнти із діагнозом COVID-19. З них 157 жителів області одужало, 10 летальних випадків. Нагадаю, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 384 випадки COVID-19. Ми продовжуємо випуск новин. На Хмельниччині озвучили, коли планують завершити ремонт ділянки дороги державного значення Житомир-Чернівці від 194 до 199 кілометру. Про це кореспонденту Суспільного розповіла фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. За її словами, для водіїв ділянку відкриють у червні цього року. Знімальна група Суспільного бачила, які ремонтні роботи ведуться на ділянці зараз. Подробиці далі. Це ділянка автомобільної дороги державного значення Н-03. Так вона виглядала взимку 2020 року. Зараз тут триває поточний середній ремонт дороги протяжністю 4 кілометри 600 метрів, розповідає начальник дільниці Богдан Проценко. Зараз укладаємо нижній шар покриття. Зробили кілометр дороги в двох шарах і зараз приступили до другого кілометра в нижньому шарі. На цій ділянці автошляху проєктом передбачено розширення дороги, додає Богдан Проценко. Тут буде по одній полосі в кожну сторону, але ще буде 2,5 метри в асфальті. Це як узбіччя, укріплене асфальтом. Тобто, якщо буде тихохідний транспорт їхати, то можна буде з'їхати на узбіччя і пропустити поток машин. Рух автомобілів дозволено однією смугою. Через це утворюються затори, каже регулювальник реверсивного руху Олександр Мороняк. Реверсний потік автомобілів регулюється в денну добу десь хвилин 20 з обох сторін. А от вже після закінчення робіт дорожніх, там вже регулюється по останній машині, бо потік дуже маленький. На ремонт цієї ділянки дороги Н-03 Житомир-Чернівці із Державного дорожнього фонду взяли 160 мільйонів гривень. Про це каже фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. Та додає, підрядник дає гарантію на 5 років. За ходом виконання робіт стежать наші інженери технічного нагляду. Тобто є закріплений за цією ділянкою інспектор, який контролює і потім приймає роботи. Якщо є якісь порушення технологічного процесу, тобто робиться припис і зразу повідомляється замовника, і роботи тоді не приймаються. Ділянка дороги буде завершена у червні 2020 року, каже Наталія Колодій. Йдемо на випередження. Окрім цієї ділянки, де ми знаходимося, так, є ще роботи ведуться на двох ділянках капітального ремонту. Це біля сіл Антонівці і Вихлівка. Також невдовзі будуть розпочаті роботи біля Правдівка. Зараз проводяться тендерні процедури. І ще проводяться тендерні процедури на три ділянки поточного середнього ремонту цієї ж автодороги. Окрім того, ще на цій
дорозі ми будуємо обхід міста Дунаївці. Там більше 3 кілометрів – це третя черга, яка теж цього року буде завершена. Цього року заплановано відремонтувати 40 кілометрів автодороги Н-03 Житомир-Чернівці у межах Хмельницької області, додає Наталія Колодій. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У Летичеві запрацював рибний ринок. Знімальна група Суспільного побувала на ринку, який знаходиться вздовж дороги на Вінницю. За час карантину тут зробили ремонт та облаштували нові торгові місця. Як працює ринок в умовах карантинних обмежень і хто слідкує за їх дотриманням – далі у сюжеті Лесі Боровець. З появою журналістів на рибному ринку у Летичеві почали закривати торгові павільйони. Продавці спілкуватися на камеру відмовляються. Ринок працює, але людей небагато через те, що не курсують рейсові автобуси, каже продавчиня свіжої риби Світлана, яка продає свій товар на вулиці під навісом. Ми дотримуємося карантину, все як положено, мало людей заходить, ви самі бачите, що покупателів зовсім небагато. Десь хтось заходить, але мусимо якось виживати. Все, руки миють, покупателі миють. Антисептиком користуємося. За кілька хвилин в павільйонах відчинили двері, аби ми могли побачити, чи дотримуються там санітарних вимог. Підприємці за час карантину зробили власними силами ремонт на ринку, підвели світло та проточну воду у павільйони. До відкриття закупили дезінфектори і антисептики для рук, рукавички, рідке мило, вологі серветки, каже продавчиня рибної продукції Уляна. У нас є в кожному антисептик, спиртовий, рукавички, одноразові і маски. Скільки можна сидіти? Ми працюємо на себе, що заробили, те і маємо. Реалізація продукції теж проходить, не застою немає. Скажімо так, вийшли ми на ринок з новою продукцією, свіжою продукцією, не з карантинною. На рибному ринку в Летичеві продають різний асортимент риби – живу, копчену, в'ялену, сушену, морську та річкову, іноді смажену. Двічі на тиждень їздить через Летичів житель міста Хмільник Вінницької області Олександр. Каже, впродовж 5 років він їх постійний покупець. Люблю дуже хищника – судачок, щучка, окунець. Риба дуже смачна. Люди зробили, бачу, ремонт, заїхав після карантину, бачу, ну, гарно, приємно здивований. Продавчина копченої риби Марія, 25 років, працює на ринку. Каже, у далекі 90-ті починала торгувати на вулиці. Тепер має місце в облаштованому павільйоні. Продукцію нам привозять рибаки на базу. У нас ж база є рибна. Там є холодильні камери, там вона зберігається. І ми собі, там є різний асортимент риби. Ми заїжджаємо на базу, ми отоварюємося. У нас є санітарна станція, є, приходять, у нас беруть справочки, нам дають. Ми проходимо медогляд. Все в нас як має бути. Офіційно місце, де продають у Летичеву рибу, зареєстроване як павільйон «Дари природи», а не як стаціонарний ринок. Приватні підприємці винаймають місця для продажу товарів, роз'яснює начальник Летичівського райуправління Держпродспоживслужби Євген Виник. Додає, на місці немає лабораторії, але ведуться розмови про її відкриття. Офіційний лікар контролював би це питання, і нам би було, звичайно, легше цю продукцію перевіряти. Приміщення там є, я думаю, що це питання якимось треба буде, звичайно, вирішувати. Коли дозволили ринкам працювати, офіційного дозволу, так як від себе, як ми практично не давали. Ми не маємо права дати, бо це не ринок, ми його не закривали. Ну, він відкрився. Компетенція нашої служби – контролювати тільки дійсно ринки, які називаються ринки. Євген Виник додає, продукція, яку беруть на реалізацію у павільйоні з рибної бази, проходить лабораторний контроль і має необхідні документи. На неї видають накладні. Копчена ж в домашніх умовах риба не перевіряється. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Кореспонденти Суспільного зв'язались із селищним головою Летичева Ігорем Тисячним стосовно роботи ринку. Він пояснив, що рішення про відкриття ринків та магазинів у Летичеві приймала комісія ТЕБ-ТНС, головою якої він і є, керуючись постановою Кабміну. За дотриманням санітарних вимог на ринках відповідає Держпродспоживслужба, яка надає експлуатаційний висновок для відкриття та безпосередньо підприємці, у власності яких знаходяться приміщення, додає Ігор Тисячний. –
Ми продовжуємо інформаційний випуск. Замість свята останнього дзвоника – дубова галявина. Випускники Хмельницького ліцею номер 17 висадили саджанці дерев у Центральному парку обласного центру. За словами заступниці директора Хмельницького ліцею номер 17 Алли Шпилюк, так цьогорічні випускники вирішили відзначити закінчення школи. Де брали саджанці та кому присвятили дубову галявину – далі у сюжеті Тетяни Ворожцової. Одні хлопці копають, а інші готують кілочки для огорожі. Відстань між саджанцями 10 метрів, бо дуб – велике дерево. Так 11-класники Хмельницького ліцею номер 17 під керівництвом ландшафтного дизайнера вирішили відзначити останній дзвоник. Висаджують дерева. Ми в жовтні збирали в парку Шевченка жолуді, потім ми їх пророщували і садили в стаканчики, коли вони пустили корінці. Вирощували їх, поливали, доглядали за ними гостролистий канадський дуб. Мало хто знає, там приблизно 20 саджанців. Дмитро Казмірчук каже, засадити дубами галявину вирішили усім класом. Ми вирішили посадити саме дуби, оскільки це символ довголіття, міці, скажімо так. І ми вирішили посадити дерева, тому що через в далекому майбутньому будемо приходити, любуватись, мати спогади про наш клас, скажімо так, про вчителів, про школу. Ландшафтний дизайнер комунального підприємства парку і скверів міста Хмельницького Ірина Новачок каже, випускники ліцею висаджують сьогодні два види саджанців. Жолуді вони зібрали в парку імені Шевченка, то мають бути червоні дуби, і ці дуби вони хочуть, ми їх посадимо на перший план, а ще в них є прості дуби, такі лісові дикі дуби, ми їх посадимо ззаді. Тут галявина така чиста, ці дуби створять затінок для відпочиваючих. Заступниця директора Хмельницького ліцею номер 17 Алла Шпилюк каже, учні люблять організовувати різноманітні акції, а цю підготували на згадку про школу. З 1 вересня вони задумали з жолуді виростити дубочки, залишити це місце в пам'ять про себе, про свій рік випуску. І раз вже так сталося, що ми не могли навчатися, що ми не могли відзначати останній дзвоник так, як ми звикли, і випускного вечора, скоріше за все, не буде у дітей, то сьогодні от ми таке свято влаштували собі на радість і містянам на радість. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!